Вітаю, шановні українці. Хочу вам на одному конкретному прикладі показати, як нас намагаються обдурити навіть в умовах цього коронавірусу і економічної кризи. От сьогодні через карантинні заходи зупиняються тисячі підприємств по всій країні. Як мінімум мільйон людей в Україні залишилися без роботи. Я не рахую ще десятки тисяч тих українців, які повернулися з-за кордону із заробітків. Ці люди, які відправлені на карантин, без допомоги матеріальної, без збереження заробітної плати, навіть без будь-якої там вихідної допомоги. Що натомість робить влада? Парламент приймає рішення, що депутати до 3 квітня працюють у комітетах замість сесійного режиму. Це означає, що за всіма ними зберігається заробітна плата. Тобто, на відміну від мільйонів українців, які сидять вдома без будь-якої зарплати, депутати продовжують отримувати заробітну плату за те, що нічого не роблять. Бо насправді ви можете зайти на сайт Верховної Ради і побачити, що ніякої роботи в комітетах Верховної Ради сьогодні не відбувається. Навпаки, значна частина депутатів пішла на самоізоляцію. Фонд заробітної плати депутатів у місяць десятки мільйонів гривень. Це якраз саме ті кошти, яких не вистачає на маски, на антисептики, на інші засоби захисту для українців. Влада погрожує сажати людей чи штрафувати за те, що вони без маски, а хто може купити ту маску за 400 гривень чи навіть за 100 гривень при пенсії копійчані і при зарплатах. Тому в мене звертання до уряду і до керівництва парламенту. Припиніть обманювати українців. Всі депутати, які зараз не працюють, повинні написати заяву про відпустку за власний рахунок, так само, як і всі українці. І оці зекономлені на депутатських зарплатах гроші повинні перераховані бути в резервний фонд для придбання засобів захисту для українців. Те саме стосується уряду. Вони повинні негайно прийняти постанову Кабміну і припинити фінансування будь-яких фінансових витрат, крім найнеобхідніших. Припинити представницькі витрати за закупівлю меблів, закупівлю обладнання, автомашини, парк, десятки, сотні автомашин за державний рахунок, а фактично за рахунок українців по всій країні. І краще на ці зекономлені гроші поставити додаткові маршрутки, додаткові тролейбуси, додаткові засоби пересування для людей, щоб вони не товпились, як оселеці у бочки, у тій нещасній маршрутці. Оце буде чесно, тому що якщо карантин, то карантин для всіх. Якщо безплатне сидіння дома на карантині, то для всіх. А то для робочих людей, які так копійчані зарплати получають, сиди лапу соси, а для депутатів, для міністрів це цей карантин за рахунок державного бюджету, а фактично за рахунок кожного з нас. Досить нас дурити. Карантин так карантин. У тому числі і фінансування з державного бюджету. Оце буде чесно і правильно. І це додаткові ресурси у резервний фонд, у фонд Міністерства охорони здоров'я для подолання коронавірусу, цієї зарази, яка прийшла на нашу землю. Але схоже, що найбільша зараза – це ті, хто сьогодні керують нашою країною. Раз вони продовжують навіть під час чуми наживатися за рахунок коштів людей. Не дамо їм цього.